ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Ціна на воду у Хмельницькому може змінитися з 1 січня наступного року. За попередніми розрахунками, новий тариф на водопостачання становитиме 9 гривень 34 копійки за кубометр. Водовідведення – 9 гривень 85 копійок. Нові тарифи сьогодні передадуть до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Про це повідомив заступник директора з економічних питань Хмельницькводоканалу Олексій Лункін. За його словами, причина здорожчання – це підвищення зарплати, збільшення вартості виробничих ресурсів та електроенергії для промисловості. На початку червня закінчать ремонтні роботи з реконструкції першої ділянки привокзальної площі Хмельницького. Про це повідомив виконроб фірми-підрядника Микола Ковальчук. Зараз там знімають верхній шар асфальтобетонного покриття. Микола Ковальчук каже, роботи складні через велику площу території, а також через автівки, що припарковані поруч. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. На привокзальній площі тривають роботи з реконструкції. Проект оновлення території розробляли волонтери Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір». У нас була ідея, тобто підняти пішохідний перехід, зробити його фактично як тротуаром, а для автомобілів якби ускладнити, можна так сказати, в цьому місці переїзд, для того, щоб все-таки пріоритетом був хід пішоходів там в рази більше, ніж автомобілів, і тому якби пріоритет мав надаватися найвразливішій частині та учасників дорожнього руху. Наразі працівники фірми-підрядника знімають верхній шар асфальтно-бетонного покриття. Виконроб Микола Ковальчук каже, реконструкція ускладнюється через велику площу території. Неможливо проводити ремонти при наявності автомобілів на парку місцях. Тому ми робимо частинами. Зараз ми робимо оцю частину повністю разом з бруківкою, з асфальтом покриттям. Потім ми закриваємо другу половину площі і, відповідно, будемо робити відповідно другу половину площі. Окрім пішохідного переходу, який планують припідняти, тут мають облаштувати лавочки для сидіння, а також висадити дерева. Увесь проект обійдеться міському бюджету у понад 4 мільйони гривень. Проектом реконструкції передбачено зменшення пішохідної зони, натомість розширять паркінг. Також тут облаштують зелені острівці. Будемо мати такі цікаві індивідуальні вуличні меблі з бетону. На самій стоянці будуть зелені острівці. На тротуар виділено 1,5 мільйона гривень, на саму стоянку трішки більше 4 мільйонів гривень. В результаті закінчення робіт матимемо оновлену привокзальну площу. Вона частково буде розширена в деяких місцях. Закінчити усі роботи з реконструкції привокзальної площі планують наприкінці літа. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини, Поділля Центр. При паті фестивалю «MyFest-2018» відбудеться сьогодні в обласному центрі. На майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка о 19-й годині презентують локації, на яких відбуватиметься фестиваль, а також оголосять його хедлайнерів. Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій, це будуть Іван Наві та рок-гурти «Карна» і «Фаренгейт». «MyFest» проведуть 30 червня до Дня молоді на території молодіжного парку. 89 пар близнюків та 3 трійні зареєструвалися на парад близнюків, який відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Олена Мандій. Учасники параду о 10:30 зберуться біля дитячого світу. Об 11:00 у супроводі мажореток та оркестру підуть колоною до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Там відбудеться концерт з майстер-класами та розважальною програмою. Це всі новини на цю годину. Побачимось!